Ну що ж, я пропоную ще раз подивитися ті пози, про які я щойно говорила, які нам допомагають знизити рівень стресу та повірити в успіх. Ну що ж, чи можна використовувати це в реальному житті? Звісно, так, стверджує психолог і радить вам, що якщо вас очікує дуже важлива співбесіда, або ви будете влаштовуватися на роботу, то обов'язково знайдіть 2 хвилини, станьте перед дзеркалом, або сядьте в ванній кімнаті і займіть позу, яку ми щойно вам показували. Тоді все у вас буде добре. Ну, а просто зараз пропоную поговорити про цифри і, звісно, про те, як вони можуть змінити нашу долю. Зустрічайте нашого ранкового гостя. До нас завітав В'ячеслав Можин, нумеролог-діагностик, учасник проєкту «Битва екстрасенсів». Доброго вам ранку. Доброе утро. С наступающим всех. Дякуємо. Ну, і дійсно, главное таки... поддерживать здоровье, а удачу можно просчитать. От, а яким чином сьогодні, власне, ви нам і розкажете? Да. Багато тем уже порушували в нашій студії, так вирішили їх поділити навіть на такі певні модулі. Сьогодні перед вами виступали діти, малеча, і в них теж зараз починає складатися якесь своє творче життя, своя доля. І важливо, аби зараз вони зробили правильний вибір, ще з самого дитинства. Можна на це якось вплинути? Звісно. Понимаєте, ми отримуємо при рожденні цифри, да? Вот. Набор цифр, но плохих цифр не бывает. Бывает их количество, вот, и где они расположены. Ну, для примера, 0, да? Вроде бы ничего, пустота. Если он стоит перед циферкой, ну, это ничего не значит. Но если он стоит после циферки, значит, это усиливается качество. Ровно в 10 раз. А якщо до и після? Вот. Ну, если до, то желательно, конечно, убрать вот этот ноль, потому что мы знаем из детства, что, скажем, ноль, умноженный на любое число, дает только ноль. Вот поэтому в судьбе этого человека то взлеты, то падение, как бы высоко он ни взлетел, он обязательно упадет. Поэтому этот ноль нужно аннулировать, убрать. Я, конечно. Ну, для этого есть разработано много методик. Вот. Это нужно обращаться к специалисту. Ну, ви спеціалісти, ви сьогодні в нашій студії, порадьте ще. Да. Ну, є спеціальний обряд для того, щоб убрати ось ці цифри. Ну, не буду я розказувати. Він сокровенний обряд? Да, це сокровенний. Це потрібно обратитися до спеціалісту, він просчитає і розкаже, як це все робиться. Вот. Та ж сама циферка 2, ну, це наша енергетика. Якщо немає її, значит, плохо. Если много ее, это тоже плохо. Вот тройка, например. Если 3 тройки, да, в дате рождения, получается, этот человек умеет все. У него хорошо подвешенный язык. Вот. А если 3 восьмерки, это какая-то глупая ответственность. Понимаете? 3 шестерки могут быть или дурные люди к работе, вот, или же вампиры энергетические. То есть это все зависит, где находятся эти циферки. 4, например, отвечает, если их много, за страшный порядок и за крепкое здоровье. Вот. То есть, если вот это все знать, если все убрать плохое и негативное, значит, все можно просчитать. Это все предельно просто. Ну, для человека, который это знает. Мы неодноразово говорили, зауважували про те, что... Багато людей, навіть ті, які довіряють науці нумерології, вони все одно думають, що нічого змінити не можна, тому що, знову ж таки, є певний набір цифр, ну, можливо, можна прибрати нулі, але скоригувати фактично свою долю?
Вы знаете, за 7 лет я убедился, что это действительно можно. Раньше я тоже думал, что это все ерунда. Я вообще не верил в это. Но, как позже выяснилось, это же неспроста. Как говорил Винни-Пух, если есть пчелы, должен быть мед. Ну, так оно и есть. И это все можно поменять. Причем кардинально. И все зависит от человека. Если есть желание, это получается. Нет желания, не получается. У нашій студії побували талановиті діти, і кожна мама, тато із цих дітей, звісно, хоче, щоб вони співали в цій житті. Ну, звісно, родители хочуть, щоб... Можливо, вони гарні танцюристи. От, розумієте, ми воспитуємо наших дітей так, як нам кажеться, буде добре. Тобто те, що не реалізували ми. А между тем, каждый ребенок – это личность. И в нем заложено что-то свое. И вот это нужно развивать. Понимаете, бывает так, вот там пускай танцует, потому что мама танцевала. Да нет, нужно для... нужно для начала разобраться, что заложено в ребенке. Может, ему нужна действительно... танцевать, а может ему нужен барабан. И це может подсказать цифры? Могут, конечно. Яким чином? Ну, если вы говорили расклад, что двойка – это энергетика, трійка – ну да, вот семерка отвечает за творчество, вот. Две шестерки отвечают за исполнительность. Понимаете, есть тройка – это творчество. Если есть вот эти цифры, значить, ребенок може розвиватися творчості. А якщо вони відсутні в даті народження, то чи варто все одно розвивати талант? Можна розвивати, звісно. Ну, все одно, знову ж таки, є певна така, знаєте, є прибічники нумерології, і є зовсім діаметрально протилежні думки. От у мене на страниці в Однокласниках там є рекламка. Вот, куда можно обратиться. Вот. Некоторые люди там пишут, что это все ерунда, нужно пробиваться самим. Но они забывают, что у них есть родители, есть тесть, который пропихнул человека. И он умничает, что нужно. Да нет. Если вы хотите добиться чего-то, нужно над собой работать. Ну, буває ще такий момент, коли батьки краще за своїх дітей знають, що їм потрібно. Це не завжди так. Нужно посоветоваться зі спеціалістом. Я убедился на своїх дітях, я вам чесно скажу. От, младшенького ми розвивали по цифрам. Ви знаєте, що-то і вийшло. Старше, ну от, ми намагаємося добитися. От. Того, чего мы упустили в свое время. Мы тоже решили, что он будет медиком, так как и бабушка. А ему нужен ключ, гайки. Вот и все. Поэтому очень тяжело сейчас. А вот с младшим проблем нет. Просто своего часа? Да, ну я уже тогда занимался цифрами, да. Вот. А тогда мы как педагоги, мы тоже считали, что так будет лучше. Нам так казалось со своей колокольни. Звертаючись до нумерологів, люди, можливо, перекладають відповідальність на спеціаліста і за свою долю? Ви знаєте, на Западі це все розпространено і доступчиво. Тобто ти можеш пойти і тобі кваліфіцірований спеціаліст об'яснить. У нас же це тільки зарождається. Тому, звісно, збрасують люди свої проблеми на чоловіка, которому они платят деньги. Ну, або это... просто бездіяльність якась відбувається, тому що у моїй даті народження немає, наприклад, сімки, я не творча людина, нічого робити, барабан в руки брати не буду. Буває таке, звісно. Тобто нумерологія – це лише підказка, але, конечно, а не відмова від якихось нумерологія. Просто чоловік знає, що для начала, що в ньому заложено. Что хорошо и что можно развивать, а что не нужно развивать. За какими порадами найчастіше до вас звертаються люди? Кохання, здоров'я? Ви знаєте, спектр до такої степені широкий, що я іноді диву даюсь.
чим люди интересуются. Ну, посміхалися колись в душі, коли приходили до вас? Конечно. Когда одна женщина говорит, вы мальчику моему поможете? Я говорю, сколько лет мальчику? 45. Ну, а мне на тот момент было 50. Так я пацанёра по сравнению с ним. Или когда девушки говорят, мне лучше этот парень или этот парень? А ты сама не знаешь? Нет, ну вот я хочу посмотреть, что я буду с этого иметь. Понимаете, практическая сторона. Угу. Вот. Але підказуєте? Ну, подсказываю, конечно. Вот. Ну, а куда ж денешься? Если человек обращается, нужно помогать. В'ячеславе, ми з вами зустрічаємося напередодні Нового року, і в минулій програмі ми говорили про те, яким буде 2017 рік для нашої країни, України. І все-таки перед тим, як переступимо поріг 2017, кілька слів. Ви знаєте, виходить, що ну, от 2017, да, 18, 19 – це общее летоисчисление. А у каждого человека есть свой индивидуальный год. То есть вы родились там определенного числа, да? Я родился в другой день. У вас год проходит от вашего дня рождения до следующего дня рождения, правильно? У меня свой. То есть у каждого это будет по-разному. Ну а для страны, ну как я и говорил, никаких кардинальных изменений не будет. Ждать не приходится. Вот. Это переливание с пустого в порожнее. Але якщо просто розглядати ось ці цифри, 2017, для кожного з нас? Ну, 2017. Двойка – це колективізм. Вот. 17 – це 1,7. Єдиниця – це амбіціозність. І сімерка – це творчество. Тобто, якщо свести… Думаю, амбітні творчість. Если все свести в одно, да, получается, что если вот, мы творчески переосмыслим свою жизнь и отбросим амбиции, включим творчество, да, все будет хорошо. И позбавимось від нуля? Ноль, конечно. Но сам по себе ноль, он ничего не значит. Если их два, три, это уже проблема. Один ноль. Тем более он в середине. Он прикрит, что оттуда, что оттуда. Страшного в нулі в этом году нічого нет. Ну, це приємно чути напередодні нового 2017 року. Ще пам'ятаємо про те, що працює школа нумерології. Давайте ще кілька слів про це скажемо. Чи можна її відвідувати буде в новому, наступному році? Можна буде записатися на курси нумерологів в Домі культури молодіжі і студентів. Вот, она работает по субботам. Вот, мы выдаем свидетельство об окончании этой школы, чтобы вас не посчитали шарлатаном. Вот. Ну, практика. После окончания сразу не получится. Прям закончили школу, и тут же вы уже специалист. То есть нужно поработать. Досвід має бути. Конечно. У нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Доброго ранку. Доброе утро. Вопрос, скажите, пожалуйста, вот нумерологи, они все одинакового мнения придерживаются в толковании тех или иных цифр? Бывает ли у них расхождение во мнениях, и как эти расхождения решаются? Это один вопрос. Конечно. И второй вопрос. Кто из них оказывается неправ? Что в этом случае наказывают его и лишают свидетельства не шарлатанов, а специалистов? Спасибо. Значит, первое. Ну, во-первых, есть несколько школ нумерологии. Вот, поэтому все рассматривают со своей колокольни, скажем так. Ведь можно посмотреть на девятку. Сверху это будет 9, снизу это будет 6. Так и в нумерологии. Кто-то говорит одно, кто-то другое. Я иногда диву даюсь, когда слушаю моих коллег, которые выступают на телевидении. Откуда они берут такую ахинею? Вот. А насчет того, лишают, не лишают, но это личное дело каждого, верить, не верить.
ну, ваша справа, ви видаєте сертифікат, ну, якщо він пройшов. Сертифікат засвідчує про те, що людина пройшла навчання. Пройшла повний курс обучення. А вже як вона користується цими знаннями, це вже інша справа. Це вже вторий вопрос. Ну, як в школі. Ну, так, да, дають всім однаково, беруть хто скільки захотів. Ну, власне, я думаю, що ми задовольнили телефонний дзвінок нашого телеглядача. Спасибі вам величезне за те, що завітав до нас сьогодні зранку. Ну і, звісно, якісь побажання вже новорічні, нехай пролунають. Ну, всього самого найкращого. Тому що плохое воно само приходить. Тому, щоб в вашу двері стучались тільки хороші новини. Спасибі навзаєм. Сподіваємося, що наша співпраця, яка розпочалася у 2016-му, продовжиться і в наступному році. Я дуже так надіюся. Тому не прощаємося, а кажемо до нових зустрічей. І нагадую, що гостем нашої ранкової студії сьогодні був В'ячеслав Мужин, нумеролог-діагностик, учасник проєкту «Битва екстрасенсів».